50 мільйонів гривень штрафів сплатили дніпровські водії у 2021 році за неправильне паркування. Переважно кермувальники забувають оплатити стоянку або ж зупиняються в заборонених місцях. Штрафи отримувати справа несприємних, тож водії переходять на лайку та кулачні бої. Чому такі відносини у водіїв та паркувальників, з'ясовував Олександр Тущенко. Робота до паркувальника Володимира йде сама. 30 секунд інтерв'ю, і поруч з нами зупиняється порушник. Змушені запис перервати. Ви, извините, я розумію, що ви за дитином зі школи, але ви непосередньо близько від пішохідного переходу стоїте. Скажіть, от вопрос. Там не сказали, куди мені стати? Через 5 хвилин дитина вийде. Ну, вже хоча б під'їхати к движению к воротам школи. От я розумію, що от вас вже опередили. Місяця вистачило Володимиру, аби зрозуміти. Його робота одна з небезпечніших. Досвід колег невтішний. Їх і б'ють, і зачиняють в автівках, а на свою адресу вже неодноразово чув і прокльони, і матюча. Тому з водіями намагається завжди бути насторожі та поводити себе максимально вічливо. Хоча витримати психологічний тиск складно. Паркувальників і справді недолюблюють. Інтернетом ходять відео, де їх навмисно намагаються вивести на конфлікт. На якому основанні ви фотографуєте і будете виписувати вже штрафи? Це вас не стосується. Стосується? Стосується, це мене стосується. Ви живете на наші налоги. Процвітаєте, не працюєте на заводі где-то, а от це ходите, фотографуєтеся. На якому основанні? Час від часу такі перепалки доходять до кулаків. За 2 роки. Скільки десь? Матеріалів зараз знаходиться в правоохоронних органів приблизно 5 матеріалів, саме порушено кримінальні провадження. Вже 2 матеріали знаходяться в суді. Один з нападів на паркувальника в липні 2021-го інспекція отримала рішення суду. Порушника зобов'язали сплатити штраф 850 гривень. Жоден, кого побили при виконанні з роботи, не звільнився. Для працівників проводять антистресові тренінги, на яких вчать, як виходити з гарячих протистоянь, каже начальниця інспекції з паркування, та додає, конфліктів з водіями менше. Якщо ви подивитеся просто на наші дороги, хоча б у центральній частині міста, ви вже побачите, що немає такої кількості автівок, які припарковані з порушенням. Їх взагалі значно менше. Тому що люди вже звикають до відповідальності. Олена завжди була відповідальним водієм та від штрафу не вбереглася. Дівчину звинуватили, мовляв, вона припаркувалася менше, ніж за 10 метрів від проїзду між багатоповерхівкою та ліцеєм на вулиці Якова Самельського, 6. Коли отримала стягнення понад 500 гривень, зареєструвалась на сайті «Електронний суд» і самотужки без адвоката справу виграла. Я дуже принципіальний чоловік і для мене це було діло принципу. Олена поділилася радісною новиною у Фейсбук і отримала сотні коментарів. Люди просили поділитись досвідом або ж проконсультувати. Писала багато людей, просто от вони советувались і спрашували, вони присилали фотографії там своїх штрафів, які вони отримали, і спрашували моє мнение, там, стоит ли їх оспаривати чи ні. Тобто, я їм, як правило, всім дуже відкрито ділилася своє мнение, говорила, що в цьому випадку я бачу, що да, можна чи ні, але, опять же, підчеркувала, що я не юрист, не адвокат. Наші співрозмовники кажуть, без паркувальників у місті не можна, адже не всі кермувальники відповідальні. Але й самим інспекторам треба виконувати свої обов'язки, керуючись законом. Тоді ситуація з паркуванням у місті буде більш спокійною і нерви у дніпрян здоровішими. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».